Мої вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Діалоги». Про творчий шлях та здобутки Закарпатського народного хору спілкуємося сьогодні з художньою керівницею колективу Наталією Петій-Потапчук. Вітаю! Вітаю вас! Нарешті нова програма. Ви презентували вже її. Про що вона? Де вдалося вже її показати? Ну, звичайно, це дуже важкий період в житті взагалі культури, я хочу сказати, не тільки нашого колективу, але всієї культури. І тому показ нової програми викликав таке дуже велике зацікавлення, великий інтерес наших шанувальників. І ми, звичайно, готувалися дуже довго, але що було величезним стимулом, те, що в нас дуже багато нових молодих є артистів. І знаєте, молоді артисти зовсім по-новому, це нова, як то кажуть, кров, нове дихання, таке дуже щире, енергія нова, і це прекрасно. Навіть ці твори, деякі твори ми відкрили по-новому, тому що деякі твори ми відродили, вони були написані понад 50-60 років тому назад, ми їх по-новому відкрили, знайшли з рукописів і показали, і це було зовсім нове прочитання. Ну, тому це було дуже цікаво. Програма називалася «Звідси гора, звідти друга». Це така пісня Михайла Кричка, одного з наших засновників, і ми її по-новому так виконали і презентували. Ну, звичайно, ще показали деякі такі композиції, які були показані на нашому ювілейному концерті до 75-річчя, тому що тоді ще був більший карантин, і тоді ще було більше обмеження, і ще менше людей могло бути на нашому концерті, і мало хто бачив це. І тому ми показали по-новому. Хочу сказати, що вже ця програма, фрагменти цієї програми ми показали вже і в Ракові, і в Солотвину. І плануємо зараз показувати по всьому Закарпатті. Маємо запрошення. Слава Богу, відкрилися трошечки простір для нас. І нас запросили вже і в Бичків, запросили вже і в Ясіня, і в Тересву, і в Середнє, і в Берегово, Виноградово. І, ну, я сподіваюся, в кожному районі. Ну, ми готові їхати до слухачів в любе село, наше Закарпатське, тому що фактично ми для всіх. Закарпатський хор – це для всіх, це наш хор. Отак люблять говорити люди після наших концертів, це наш хор. І дійсно, Закарпатський хор – це хор для кожної людини. В нас немає, що ми… Це і для людей різних конфесій. Розумієте, ми виконуємо, наприклад, і месу Іштвана Мартона, це у римо-католицькому храмі з органом. І виконуємо твори у храмах уже Східної церкви, наприклад, православних чи греко-католицьких. Тобто абсолютно в нас немає тої різниці. Ну, це якщо про духовну музику. І так само ми виконуємо твори різних національностей, етнічних культур, які в нас тут є на Закарпатті. Тобто і угорці можуть сказати, і румуни, і словаки, які проживають на Закарпатті, що це наш хор. Як вдалося триматися на плаву в такий непростий ковідний період? Ви знаєте, це навіть було, я можу сказати, досить легко. Ну, це парадоксально, але досить легко. Ми зробили багато з того, що можна було зробити у такий, коли такий графік дуже насичений концертної діяльності. Ми випустили книжку «Заслуженому комічному Закарпатському народному хору 75 років». Відбулася дуже гарна презентація в музеї Бокшая. І окрім того, записали, випустили новий аудіоальбом «Любім своє», що так само, куди війшли твори із репертуару хору, які останній час були з нами поставлені. Це і твори більш такого автентичного спрямування. Тобто твори і Рахівщина, і Ужанська долина, і Турянська долина, і Іршавщина, і Мукачево. Тобто, розумієте, там і Закарпатське весілля, і народні гуляння Міжгірщини, і гуцульське весілля на Рахівщині, і, наприклад, гуляння молоді Перечинського району. Тобто, така дуже цікавий диск, він називається «Любім своє», і де така автентична програма. Це дуже цікаво. Ну, хочу сказати, що ми зараз маємо останній період 3 такі відеоальбоми.
не відео, це аудіоальбоми. І один твір із таких академічних творів, акапелі, які є основою нашого репертуару. Другий альбом для нас записав угорське консульство. Це пряме виконання, живе виконання Месіштвана Мартона в Берегові, в церкві Воздвиження Чесного Хреста. І третій альбом – це «Любім своє». Ну і крім того, ми в цей період записали декілька відеоробіт. Це так само дуже приємно, і відеокліпів, і відеопрограм. Тобто, ну, робота гарна. Ну, поповнилася в нас наша матеріальна технічна база. Ми виграли і грант Українського культурного фонду, і закупили деякі речі, які нам необхідні для нашої вже такої статутної діяльності. Слава Богу, і автобус придбали, великий, дуже гарний, прекрасний. Ну, Сп'ячої обласній раді, звичайно, це для нас велика мрія була, і слава Богу, що вона відбулася. Ну і багато чого ще ми встигли зробити в цей період. Дуже багато чого ми встигли зробити. І я думаю, що все-таки основне досягнення, що ми зберегли основний контингент наш. І дякуємо все-таки, що зарплата виплачувалася, знаєте, ми так... Це дуже хвилювалося. І вже на початку цього року в нас колектив поповнився дуже багатьма молодими виконавцями. 75 років закарпатському хору – це дуже великий проміжок часу. Власне, з чого все почалося? Трошечки історії. Колектив, взагалі, я вважаю, що закарпатський хор – це взагалі таке унікальне явище, унікальний колектив. 25 вересня 1945 року, от ви собі уявіть, по-моєму, ще навіть Закарпатська область не була створена в цей період. Ну, вона ще не була така. Ну. Але от уявіть собі, 25 вересня був указ про створення, тоді називався Закарпатський ансамбль пісні і танцю. От, до речі, тут біля вас знаходиться перша афіша нашого якраз виступу концертного. А концертний виступ перший відбувся майже через рік, тобто готувалися. Це кращі сили, які були не тільки там в самодіяльності, тому що у нас хорове мистецтво в Закарпатті дуже сильно розвинуто ще з 19 століття, початок 20 століття. Кращі співаки семінарій, кращі співаки самодіяльності, аматорських колективів. Оце все війшло, кращі співаки по всього Закарпаття війшли в цей колектив. Ну і крім того, танцюристи. Слава Богу, тут у нас такі були спеціалісти. І, ну, якщо, наприклад, про першого нашого керівника Миколу Івановича Добродєєва ніхто й не пам'ятає, не знає. Фактично він був першим, він сформував це. Всі ми знаємо про нашого засновника і нашого такого корифея, як основні засади закарпатського хору склалися якраз при Петру Петровичу Милославському. І розквіт почався величезний. Але і все-таки і Микола Іванович Добродєєв, він все, розумієте, наш самий перший керівник, він це все організував. І потім він пропав через рік. Ну, знаєте, я вже багато в архівах дивилася, де, от, куди людина пропала, куди, немає ніяких даних. Ну, я думаю, все-таки, що це були дуже складні часи, дуже важкі часи, і може навіть десь от якісь репресії відбулися, просто коли людина, так знаєте, десь пропадає. Ну, і, звичайно, перший наш балетмейстер Валентин Семенович Ангаров. Це унікальна особистість. До речі, перші постановки, які були на першому концерті у Виванець, Дубкани Скакани і так далі, інші, вони і дотепер живуть в нашому колективі. Всі ми знаємо цей прекрасний танець «Ой, Марічко Чечері» у Виванець Закарпатський. Він і зараз живе, і це візитівка, можна сказати, Закарпаття. Це от Валентин Семенович Ангаров. Він у нас не дуже довго працював, трошки більше 2 років. І далі так... Балетмейстери у нас змінювалися дуже багато, аж поки в 1971 року стала нашим балетмейстером Клара Федорівна Балох, народна артистка України, яка, ну, можна сказати, найбільший вклад якраз в танцювальне мистецтво не тільки закарпатського хора, а й взагалі всього Закарпаття, і дуже, звичайно, відома особисто в цілому світі, можна сказати. Ну і керівники закарпатського хору після Петра Петровича Милославського, звичайно, Михайло Михайлович Кричко, знакова постать для історії нашого колективу, звичайно, Микола Якович Попенко,
Ну, це такі, знаєте, це три стовпи: Милославський, Кричко і Попенко, на яких тримаються наші основні принципи, засади закарпатського хору. І інші керівники далі були дуже хороші, дуже талановиті, прекрасні керівники, прекрасні співаки, прекрасні солісти. І кожен, знаєте, кожна людина внесла в розвиток закарпатського хору щось своє особисте. Тому що, ну, керівником закарпатському хору це мало бути, наприклад, я вважаю, ну, просто бути диригентом або хорошим спеціалістом. Ну, це дуже замало для закарпатського хору. Тут обов'язково треба дуже добре знати нашу культуру закарпатську, наші традиції, нашу історію, щоб не той Бог не порушити це, розумієте? Тому що дуже легко щось поламати, порушити оцей от зв'язок, і зв'язок з поколіннями, тому що народна пісня передається з покоління в покоління, з голоса в голосу, від бабки до внучки, від діда до... Так, розумієте? Тобто, оце, щоб не порушити, оце саме головне. Оце саме головне має бути. А з чого почався ваш творчий шлях? Знаєте, ну, напевно, мій творчий шлях почався з того, що я з самого дитинства дуже любила народну пісню. Я її співала, от від когось я пам'ятаю, як народилася, дуже співала завжди закарпатські народні пісні, любила співати. Оце, напевно, в першу чергу любов до народної пісні от у мене проявилася. І я собі, звичайно, що ніколи не могла уявити, що я буду керівником такого, можу сказати, колективу і світовим іменем. Але оця любов до народної пісні і до хорового мистецтва, тому що я завжди любила співати в хорі. І поступила на диригентський відділ, музичне училище тоді називалося, потім у Львівську державну консерваторію, так само на диригентський факультет. Тобто із хором завжди була зв'язана моя діяльність. Після закінчення я займалася викладацькою роботою і, напевно, досить успішно, тому що я стала і доцентом у 2004 році. Я працювала і в Ужгородському, тоді називалося училище культури, і в Ужгородському державному музичному училищі, і у філії Київського національного університету, і Донецької консерваторії. Тобто в мене педагогічний стаж великий. Але в 2006 році мене запросили на посаду головного диригента та художнього керівника заслуженого академічного закарпатського народного хору. І так уже почався із 2006 року мій такий шлях в професійному мистецтві. Тому що до того часу в мене були прекрасні аматорські колективи. Красія, ансамбль Красія, він був відомий тоді, дуже відомий, і інші колективи, різні хори, ансамбль Колорія, і хори училища, і так далі, ансамбль Пісні танцю Ужанська долина. Але все-таки закарпатський хор, це, знаєте, ну, це колектив, ну, який закохує на все життя, і де я, наприклад, і не мрію, що я би могла колись поміняти цей колектив. Ну, якщо би мені запропонували щось інше, що я могла б запропонувати на якусь іншу роботу. Для мене це мета мого життя, це прославляти нашу закарпатську культуру. І поки я зараз тут, в закарпатському хорі, я це, слава Богу, хочу робити із однодумцями, із людьми, тому що закарпатський хор – це не одна людина, і з однодумцями, які мене оточують. Нещодавно ви отримали державну нагороду – орден княгині Ольги першого ступеня. І це не перше ваше визнання. Ну, знаєте, я до того відношуся дуже так. У мене три ордени княгині Ольги – це державні нагороди, тобто я повний кавалер орденів княгині Ольги. Крім того, дуже багато маю орденів таких духовних, церковних від інших, інші нагороди, і там премії, і так далі, і все інше. Але, знаєте, це, як вам казати, це ніколи не заміняє того, що людина завжди повинна з собою працювати і показувати, ну, свого роду приклад. Розумієте, ніколи не можна казати, о, тепер все добре, вже все. Ні, в якому разі. Це не має значення. Оці нагороди, я вважаю, що от вони якось просто підтримують імідж колективу. Я в першу чергу це вважаю, розумієте, що це для колективу. Для керівника, а ну хто пам'ятає, там хто там якийсь людина, якої зараз немає, який він там мав ордени, чи як він мав там звання. Це просто, знаєте, ну, я до цього дуже по-філософськи відношусь. Саме головне, це любов людей до того мистецтва, яке я роблю, до тої справи, як я займаюся, і шана. І якщо
мені вдається трошечки своєю роботою і показати, що це мистецтво повинно жити, воно потрібне людям, це саме головне. Оця народна любов – це саме головне, це найвища нагорода для мене. А над чим зараз працюєте? Які найближчі плани? У нас зараз надзвичайно насичений концертний період і можна сказати, що якось в одному напрямку ми працюємо, це нічого не сказати. Ми працюємо одночасно в декількох напрямках, і це і фольклорна програма, і духовна програма, і, звичайно, 30-річчя незалежності України. Зараз оцей такий культурний марафон, в який ми задіяні. Дуже багато акцій, дуже багато різних подій буде в цей період, і ми готуємося достойно це все показати Закарпаття, в першу чергу, і наш колектив, щоб був представлений ще. Ну, зараз трошечки розширилися мої обов'язки, моя діяльність, тому що, ну, буквально нещодавно я стала головою Закарпатського осередку Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Дмитровича Леонтовича, і ми провели тут якраз одним із організаторів, був і Закарпатський народний хор, то ми провели буквально декілька днів тому назад перший тур в нас тут, дуже успішно. І зараз, ну, моя ще така є величезна бажання – це згуртувати навколо і Закарпатського хора, і хорові колективи Закарпаття. І не тільки навколо Закарпатського хора, а взагалі трошечки, знаєте, хорове мистецтво завжди було таким корінним мистецтвом Закарпаття. Це основний жанр був. Зараз це дуже важко. Зараз, якщо ми подивимося по області, та не тільки в нас, в Закарпатті, а всюди, є величезний спад. А це, розумієте, хорова музика – це як друга молитва. От уявіть собі, коли всі разом збираються люди і співають. Це навіть, можна сказати, таке національне патріотичне виховання. От ви собі уявіть, яку має силу хор, яку має силу мистецтво. Сила мистецтва, її важко переоцінити. Тому от ще величезне моє зараз таке є величезне бажання в роботі – це от підтримати і згуртувати всі хорові колективи Закарпаття. Що ж, успіхів вам у вашій творчій діяльності, а вам дякуємо, глядачі, за увагу. Ви дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.